Крем для взуття Smart рідкий в об'ємі 75 мл. Це засіб для догляду за виробами з гладкої шкіри, який не вимагає додаткової поліровки щіткою. Його переваги в тому, що він має чудовий блиск, немає необхідності в поліровці і підходить для всіх видів гладких шкір. Перед застосуванням необхідно потрусити упаковку, зняти ковпачок і нанести на попередньо очищене взуття. І взуття буде виглядати як нове. Представлено в трьох кольорах – чорний, коричневий і прозорий. Тому переходь на сайт і замовляй.